Центральний тепловий пункт. Тут наразі проводяться роботи. Зараз ми робимо переврізку. Зараз ми робимо переврізку водопроводів до нових житлових будинків. Це МЖК 34/4 та 34/3. Ми відключили старий водопровід, який був меншого діаметру, і зараз проводимо підключення 160-ї поліетиленової труби, яка буде йти до МЖК і до двох п'ятиповерхівок. Спочатку о 8-й годині ми відключили увесь Таврійський мікрорайон. Після цього ми вирізали старий трубопровід, ми поставили нову засувку, зараз насоси включені і майже увесь мікрорайон з водою. Багатоповерхівка на проспекті 200-річчя Херсона, 48. Тут поки водопостачання відсутнє. Горводоканал нас предупредив, що до 8 годин до 17 не буде води. Ми попередили своїх співмешканців. Жалоб ніяких поки нема. Мешканка багатоповерхівки Галина Кобець каже, день без води у будинку – не така проблема, як життя без ліфту. Дуже важко. Коли ще з чоловіком йду, то хорошо, а ще, бачите, з бабами, то зараз от півтора-два етажа. Во-первых, я ще й після операції півтора года назад мені почку удалили, то поэтому мені важко, звісно, подиматися. Нагадаємо, 47 родин отримали ключі від нових квартир у рамках житлових програм «Держмолодьжитла» у жовтні минулого року. У будівництво 2-9-поверхових корпусів з бюджетів різних рівнів і регіонального управління було інвестовано понад 40 мільйонів гривень та власні гроші покупців квартир. Будинки і досі не заселені. Анатон, Ігор Паченко. Новини на Суспільному. Херсон.